У Сумах родинам із дітьми молодшого шкільного віку почали видавати продукти в рамках Всесвітньої продовольчої програми ООН. Отримати їх можуть у першому сумському гуманітарному штабі родини сумської громади, в яких є діти, котрі народилися в період із 1 січня 2012 року по 31 грудня 2016 року. Для того, щоб отримати допомогу, необхідно зареєструватися в онлайн-формі та мати при собі документи. Продукти видаватимуться у порядку живої черги. Наразі на обліку програми ООН зареєстровано понад 3 тисячі осіб. Ми бачимо, як і мам з дітками, і просто родини, які прийшли отримати 7,5 кілограми рису та 2 кілограми гороху. Бутує таке зараз взагалі інформація про те, що чи дійсно саме ця допомога потрібна дітям. Що ми відповідаємо людям? Ми маємо змогу просто надати підтримку. Кожен сам вирішує, чи хоче він її отримати або ж ні. Тому ця допомога ніяк не стане перепоною для того, щоб завтра, можливо, отримати згущене молоко чи ще щось. Тобто це вибір кожної людини. Це не президентська допомога, вона не є обов'язковою. Це наша благодійна робота, яку ми робимо з 24 лютого. Тож, сподіваюся, навіть ця підтримка людям якось зігріє душу.